За поїздку до Мілана змагаються 1500 студентів. В Одесі стартував перший етап всеукраїнського конкурсу «Архітектор-2019», ініційованого благодійним фондом Бориса Колеснікова. Сьогодні учасники презентували свої ідеї облаштування громадського простору. І 30-ро, чиї проекти обере журі, навесні поїдуть в Італію на провідний міжнародний форум архітектури та будівництва «Made Expo». Переможці минулих років вже побували в Токіо та в Дубаї. В стране явно не хватает специалистов инженерных специальностей в области строительства и архитектуры и, безусловно, высококвалифицированных ремонтников, рабочих, строителей. Поэтому мы думаем, как расширить рамки конкурса. И уже в следующем году будет большая программа строительства и архитектуры.